Працюватимуть над звільненням Криму. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз увійшли до парламентського комітету з деокупації півострова. Таке рішення ухвалили на засіданні підготовчої підгрупи, повідомив народний депутат Артур Герасимов. Сьогодні в парламенті продовжили роботу над розподілом місць у комітетах. Наступне підготовче засідання відбудеться завтра та, ймовірно, 28 серпня. До того часу обрані депутати мають повністю визначитися зі складом комітетів. Ми дуже вдячні, що сьогодні перша підготовча підгрупа вона вирішила все ж таки питання того, що фракції, в тому числі опозиційні, можуть направляти по 2 представники в певні комітети. Тобто, пам'ятаєте, це питання, коли нам сказали, що ми не можемо, наприклад, Ахтема Чийгоза і Мустафу Джемілєва спрямувати в комітет деокупації Криму разом. Це питання сьогодні вирішено. Я б хотів подякувати всім членам підготовчої групи за те, що ми досягли тут позитивного рішення.